Мій тато повернувся із війни. Марія Морозенко. Мій тато повернувся із війни у пізню ніч, коли уже я спала і звично видивлялася у сни. У снах тривожних тата виглядала. Мій тато не збудив мене чомусь, погладив ніжно і лагідно волосся прошепотів. Твій тато повернувся, я ж думала, приснилося, здалося. У сні своєму так, як і завжди, заплакала. Татусю, ну будь ласка, хутчіше із війни до нас прийди. Нам з мамою без тебе дуже важко. Так, я доросла, ходжу в 7-й клас, і мама каже, гарна помічниця. Та щоб удень не думала весь час, вночі про тебе сон тривожний сниться. І знов приснився, я думала наснивсь, боялась ворухнутись, сполохнути, а тато злегка прихилився і ковдрою, немов дитинку, вкутав. І, мабуть, схлип мій у цю мить почув, бо схлип цей увісні й мені почувся. Мене до серця тато пригорнув, не плач, я поряд, тато твій вернувся. Мій тато повернувся із війни.